Привіт-привіт, мої хороші! Привіт, наші хороші друзі, так? Ми знову раді вас бачити разом з нами. І сьогодні ми знову будемо говорити про професію. На сьогодні це професія охоронець. Тож, Катю, що ти знаєш про цю професію? Хто ж це такі охоронці? Охоронці – це люди, які охороняють якісь магазини або... Або людей. Як ти гадаєш, для чого взагалі потрібні охоронці, наприклад, у магазинах? Для того, щоб якась людина не винесла якийсь товар, не заплативши за нього, не вкрала. Так, цілком вірно. А я ще знаю, що у магазинах, до речі, дуже часто висять камери спостереження. І завдяки ним охоронці також можуть спостерігати, хто може щось поцупити або десь когось щось таємно вкрасти. Як ти гадаєш, камери спостереження, вони потрібні у магазинах, чи охоронці вони можуть впоратися самі? Охоронці не завжди можуть на такий великий... Території, напевно, услідкувати за всім. Так, бо... Напевно, ти хочеш сказати, що вони мусять дивитися на камери, так, на моніторі. А, до речі, як вони встигають дивитися на ці всі монітори одночасно? Камери відеоспостереження розставлені у всьому магазині і на усіх моніторах показують... Кожний ряд. Так, ти цілком правду кажеш. І в окремій кімнаті, саме де ці камери спостереження, вони ж ловлять сигнали з кожного куточку магазину і потім передають до такої таємної кімнати, як то кажуть. І там сидить спеціальна людина, яка за всіма цими екранами спостерігає. Ну і якщо десь хтось захоче поцупити якусь певну річ чи товар, то одразу ця людина телефонує або говорить охоронцеві, що там-то і там-то, іди лови цього злочинця. Як ти гадаєш, а людей охоронці можуть охороняти? Так, вони можуть охороняти людей, наприклад, зірок якось у Голлівуді. Так, так, або навіть не в тому ж самому Голлівуді, навіть у нашому часі, у нашому суспільстві, навіть у нашій країні та в нашому місті. Є такі люди, які наймають охоронців і які, власне, за ними і слідкують, щоб ті були завжди здорові та цілі. Так. А як іще гадаєш, а що іще може допомагати охоронцям охороняти? Сигналізація. Також сигналізація, про неї ми трішки пізніше поговоримо. Знаю, що ще охоронці дуже часто ходять, можуть ходити із собаками. Спеціально навченими цуциками. Так, вони ходять з цими цуциками, бо слідкують, бо цуцики допомагають їм. У разі когось нещасливого, наприклад, якщо хтось когось буде цупити, собаки їм допоможуть. Так. Я знаю, що охоронці – дуже ризикована професія, оскільки дуже багато злочинців бувають озброєними. А як ти вважаєш, що охоронець має вміти, щоб протидіяти злочинцю? Він повинен вміти не тільки... Битися, а й стріляти в ціль. Так, чи що? Не тільки битися... А ще він повинен не тільки зброєю захищатися, а ще й повинен, як психолог, словами казати. Так, по-перше, друзі, ви мусите запам'ятати, що охоронці, вони, звичайно, першими не можуть битися, то й не мають битися. А дуже часто треба вміти ще знайти підхід до людини. Бо, наприклад, якщо ви помітите якогось злочинця або просто погану людину, краще сказати щось йому словами. Ну, а вже потім, коли людина не захоче вас слухатись, краще її або попросити вийти, або ще щось. Тому професія охоронця – це дуже складна і ризикована професія. А, до речі, давайте ж прямо зараз і подивимось про професію охоронця у наступному сюжеті. Охранник – це що? Охраняє щось цінне. Охранники охороняють магазини,
людей, то это тот, кто ответственный за какую-то ценную вещь. Например, золото. Еще охраняет дома, магазины. Охранники охраняют разные вещи ценные. Они охраняют дома, магазины. И еще могут охранять людей. Чтобы охранять, они должны быть сильными. Это тот, кто охраняет ценные вещи, дома. Раз охраняют собаки. Добрые. Бывают охранники, которые охраняют людей. Я думаю, что охранники много кушают. Собаки тоже охранники, но еще охраняют дома. Дійсно, як бачимо, словами малечі, охоронці – це будь-хто може бути, хто охороняє якусь певну річ. До речі, Катю, а як ти вважаєш, а чи діти можуть щось охороняти та бути охоронцями? Діти також можуть бути охоронцями для своїх іграшок. Або, наприклад, домашніх тваринок. Ви ж повинні оберігати своїх маленьких пухнастиків від якихось там злодіїв, або якихось пригод, або небезпек навіть, якщо це можливо. А ще, хто такі охоронці? Яким має бути справжній охоронець? От як ти вважаєш? Я вважаю, що справжній охоронець повинен бути не тільки накаченим, а й сильним, щоб він міг постояти не тільки за себе, а й за те, що охороняє. Так, а як ти вважаєш? От я знаю, що от сучасні мультфільми, а то й кінофільми показують таких супергероїв. І там людина встигає буквально за всіма одночасно рятувати кожного. Тварину, людину, якусь річ, предмет, будинок. Чи можна їх називати охоронцями? От? Я вважаю, що охоронцями їх назвати можна, бо вони захищають не тільки себе, а й людину, яка перебуває у небезпеці, напевно, так? Дійсно, бути охоронцем дійсно таке складно. А як ти вважаєш, а які от можуть бути мінуси у цій професії, бути охоронцем? Мінуси у цій професії бувають, що охоронці можуть загинути, коли будуть захищати якусь людину або товар. Так, дійсно це може бути, але принаймні треба намагатися постійно бути уважним та обережним, якщо когось захищаєш. А які плюси у цій професії? Плюси у цій професії, що охоронець, коли оберігає людину, він приносить їй радість, і йому приємно робити. А ще я тобі скажу, Іва Малята, що професія охоронця, вона дуже шанується у суспільстві. Люди, котрим допомагають охоронці, вони дуже вдячні цим людям. Ну і, звичайно ж таки, охоронців дуже полюбляють і дуже їм дякують за їхню роботу. Тож давайте детальніше поглянемо, хто ж такі охоронці, хто не може бути, та й взагалі, що це за професія, у наступному сюжеті. Напевно, не існує більш небезпечної, відповідальної та важливої професії, ніж професія рятувальника. Рятувальниками стають не прості люди, а ті, хто володіє великою силою волі, які здатні пожертвувати своїм життям чи здоров'ям заради інших. Це ті, хто, незважаючи ні на що, готові кинутися на допомогу. У будь-який час дня і ночі рятувальник повинен прибути туди, де людині загрожує якась небезпека, і, ризикуючи своїм життям, зробити все, щоб визволити людей, які потрапили в біду. Наприклад, побороти пожежу, допомогти тим, хто постраждав від повені,
потрапив у пастку природи тощо. Наша рідна планета Земля постійно потерпає від стихійних лих. Так, повені, землетруси, торнадо, зсуви, урагани, бурі, грози, пожежі, виверження вулканів завдають чимало шкоди як природі, так і людям. І порятунок від всіх цих катастроф лягає на плечі рятувальникам. Але бувають і небезпеки, спричинені недбальством людини. Їх називають техногенними катастрофами. Наприклад, пожежі та займання на складних виробництвах, вибухи шкідливих речовин та багато іншого. І тоді на допомогу знову приходять рятувальники. Що не каже, це справді героїчна професія. Як бачимо, дійсно, і охоронці, і рятувальники, і всі ті, хто захищає та сприяє такому порядку у суспільстві, дійсно заслуговують нашої уваги. Тож вони необхідні для нашого суспільства. І принаймні ми їм дуже вдячні за це життя, яке вони нам забезпечують. А стосовно сигналізації, я знаю, ще є таке слово, яке допомагає охоронцям або просто людям захищати свої речі. Що ти знаєш про цю річ? Сигналізація, вона дуже корисна річ. Бо охоронець не завжди може впоратися зі своєю роботою. Бо якщо охоронець знаходиться у іншому місці, то сигналізація повідомить. Так. Дійсно, сигналізація також необхідна, і дуже часто, якщо у вас немає можливості наймати охоронця або там хоча б того самого собачку тримати, то ви можете встановити сигналізацію, яка також поліпшить забезпечить ваш будинок або автівку у безпеці. Ну, тож, малята, що я ще можу сказати? На сьогодні ми з вами прощаємось. Знаю, що ви дуже наші слухняні молодці та розумнички, і, звичайно, таки дуже цікавитесь різними науками. Тож, на сьогодні ми прощаємось. Далі дивіться мультик. Бувайте!